А скажіть, будь ласка, ви щось знаєте про петиції на сайті президента України? Ні. Ні. Нічого не знаю. Так, я знаю. А голосувала, можливо, за щось? Ні, я не подавала, я в це не вірю. Нет, к сожалению, этим не интересуюсь, простите. Ну, идея именно электронных петиций? Да, конечно. Потому что народ как-то должен обращаться к президенту. Електронні петиції для звернення громадян Рада ввела 2 тижні тому. За цей час на веб-сайті офіційного інтернет-представництва гаранта Конституції вже зареєстровано понад 3 тисячі подань. В них як проблеми по суті, так і безліч нісенітниць. Як то перегорнути прапор, перейменувати Україну в Росію, а Миколаїв зробити столицею України. Ті, які вже набрали 25 тисяч голосів, отримують відповіді президента впродовж 3 місяців. Петиція – це інструмент для людей об'єднатися і донести свою позицію по тому чи іншому питанню. Це питання розглянено, і посадова особа виносить свою точку зору. Одна петиція всього в одне речення вже набрала понад 35 тисяч підписів. В ній пропозиція про безмитне ввезення авто за кордону. Суть розмитнення і акцизний збір, скільки можна народ доїти, цього немає ні в одній цивілізованій країні. Петиції все ж таки повинні мати певну структуру, можливо, якісь конкретні речі, тому що це більше схоже на крик душі. Розміщувати свої пропозиції на сайті президента може будь-хто. Зареєструватися просто. Потрібно ввести прізвище та ім'я по батькові і не обов'язково справжнє. Після підтвердження поштової скриньки можна писати петицію. В адміністрації президента кажуть, порушення відстежують. Це і штучне накручування голосів, невірно заповнені акаунти. Так у першій петиції відсіяли 10% голосів. Наскільки ефективним механізмом стануть петиції, можна буде перевірити за 10 днів. Тоді Петро Порошенко відповість, чи можуть прості українці мати зброю для захисту. Олена Гук, новини, телеканал Віта.